Доброго вечора всім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі каналу «Кіровоград» програма «Тема дня». Наш гість сьогодні – голова громадської організації «Кіровоградське обласне об'єднання батьків дітей з особливими потребами та інвалідів» Анна Бондарева. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, дякую, що завітали до нашої студії. Пані Анно, я знаю, що ви є одним з ініціаторів проєкту літнього табору відпочинку для дітей «Джерельце надії». Отже, розкажіть нашим телеглядачам взагалі, що це за табір? Ви правильно зазначили, що я є лише одним з організаторів. До цього ще долучилися Свято-Успенська духовна просвітницька освіта, центр і громадська організація «Серце матері». Тобто ми так зібралися, подумали і вирішили, що для дітей-інвалідів також потрібно щось зорганізувати, тому що вони залишаються осторонь того життя, яке протікає, і більшість з них взагалі просто знаходяться вдома. Угу. Тобто виїхати на море вони вже не мають можливості. Ну, з об'єктивних якихось причин, а якимось чином їм теж потрібно спілкуватися одне з одним. Цей табір вже розпочав свою роботу? Ні, він розпочне свою роботу з 4 по 10 серпня. Де він буде знаходитись? Це Свято-Успенська духовно-просвітницький центр, що розташований в парку Крючкова. Я знаю, що табір приймає, окрім здорових дітей, дітей з особливими потребами та також їх батьків. Чому саме так організований процес в таборі? Взагалі, коли ми збиралися зробити такий табір, акцент був зроблений саме на дітей-інвалідів, тобто саме для них. Але в кожній родині, ну, в більшості родин, скажімо так, поруч із хворою дитиною може зростати здорова дитина. І залишити здорову дитину вдома, коли хвора буде в таборі, ну, також якось некоректно. Тому вирішили, що здорові діти також можуть приймати участь в цьому таборі. Ну, а батьки, зрозумієте, діти надзвичайно є з важкими діагнозами. Тобто є, наприклад, хлопчик, який самостійно не сидить. Мова не йде про те, що він там може поїсти, сходити до туалету або ще щось таке. Тому, звісно, що потрібна близька людина, яка знає його потреби, тобто це може бути мама, може бути хтось із родичів, але вони мають бути при цьому, при цій дитині. Розуміло. На дітей якого віку розрахований взагалі табір? Взагалі вікова категорія, яку ми хочемо охопити, це з 5 до 9 років і з 10 до 14 років. Ну, об'єднати таку вікову категорію неможливо, тому ми їх так розділили на дві, і програма, звісно, буде прописана під ці дві категорії. До дітей з особливими потребами потрібен і особливий підхід. Хто буде працювати з такими дітьми? Взагалі буде 5-6 волонтерів з Волині. Я, як голова громадської організації, до речі, у мене також дитина-інвалід, їй 12 років, вона буде в цьому таборі, тому я як мама буду, ну і як організатор. Яким чином ви відбирали волонтерів для табору? Цим саме цим питанням займався священнослужитель цього храму. І це особисто його відносини, скажімо так, він знає їх особисто, цих людей, і довіряє, і вони вже працювали з такими дітьми, тобто з такою категорією. Зрозумієте, що не може прийти чужа людина і їй, ну, не залишить таких дітей. Тобто все буде підконтрольно. В даному випадку, я думаю, що батьки не будуть ніяк незадоволені. Так, незадоволені. Ви вже почали говорити про священнослужителів. Отже, яка роль саме їх у вихованні дітей в таборі? Ви знаєте, я думаю, що це та категорія людей, які поганому не навчать. І те, що вони хочуть, ну, скажімо так, ввести на початку дня, да, якусь молитву, це може бути або молитва з миру, або молитва, да, за Україну, або молитва за здоров'я, за хліб насущний і таке інше. Тобто все то ми проговорили, і батьки не проти такого виховання. Я думаю, що воно має бути присутнє і в наших дітей також. Давайте поговоримо про програму табору. Якою вона є в цілому? Що там будуть робити діти? Взагалі кожен день розписаний, але хочу наголосити, що такий табір зорганізовується вперше, і, зрозуміло, можуть бути якісь, да, відхилення в один чи в інший бік, але в перший день ми хочемо познайомити дітей. Вони в більшості своєї вони знайомі, тому що це діти, які стикаються і в лікувальних закладах, і на якихось інших заходах. Да, мероприємствах. Це буде знайомство дітей, формування якихось загонів.
В другий день маємо таку надію, що у нас вдасться, наскільки вдасться, не знаємо, урочисте відкриття табору, тобто діти мають підготувати за цей перший день знайомства якусь самодіяльність, тобто наскільки вони то зможуть. Да. Третій день маємо надію, що зможемо виїхати в дендропарк. Також не кожна родина може собі дозволити, да, просто якщо особливо це візочники, тобто взяти дитину, найняти таксі і поїхати покататися на тих же атракціонах. І четвертий день – виїзд на природу, день здорового способу життя плануємо, також залучаємо до цього батьків, тому що на природі, звісно, більше проблем трошки буде. Я думаю, що всі зголосилися, ми вже збирали батьківські збори і, в принципі, всю цю програму озвучували і спілкувалися з батьками, можливо, у них будуть якісь пропозиції, якісь відхилення від нашої програми, всі погодилися, я ж кажу, що це ще вперше, тому, можливо, щось піде не так, як ми собі плануємо. П'ятий день – це екскурсія або на Хутір Надії, або ані Київський лісгос Маловиськівського району, або Лебединський монастир, кудись хочемо вивезти їх взагалі. Також, я ж кажу, наголошуємо на тому, щоб бажано, якщо будуть виїзди, то щоб батьки були присутні. Сімейний пікнік на шостий день – це буде вже в парку Крічкова. Запрошуємо всіх бажаючих, спільна молитва, і таке інше. І сьомий день – закриття табору. Тобто програма досить скорочена. Чому? Тому що не знаємо, як воно буде. Тому що 30 дітей – це досить багато, їх зорганізувати цілий день. Я думаю, що… Отже, давайте підсумуємо. Табір розпочне свою роботу в серпні, буде тривати 7 днів. Так. Як можна долучитися до нього? Чи взагалі є така можливість? Ви знаєте, взагалі, дві громадські організації, які займаються дітьми-інвалідами, плюс здорові дітки, які мешкають в цих родинах, у нас було дуже багато бажаючих, дуже. Ми намагалися нікому не відмовити, але, скажімо так, наголошували на тому, що це лише перший раз, це лише початок, тому що якщо нам все вдасться, то я думаю, що ми будемо організовувати, у нас Господь дасть нам сили, да, можливості і фінанси, і все буде гаразд, ми будемо заохочувати абсолютно всіх бажаючих. Якраз і про фінанси. Мені цікаво, хто ж фінансує цей проєкт? Стосовно фінансів, левову частину на себе взяв все ж таки Свято-Успенський духовно-просвітницький центр. Крім того, долучається і громадська організація «Серце Матері», я знаю, що і волонтери. Грошима, мабуть, ніхто не бере. Тобто всі беруть тим, що нам потрібно. Якщо є можливість у людини поділитися якимись канцтоварами, тому що багато буде колективно-творчих справ і так далі. Ми запрошуємо людей творчих, тобто, щоб вони навчили наших дітей. Це якась мілка моторика. А як можна з вами зв'язатися, якщо хтось забажає з наших глядачів? Я думаю, що то не є проблема. Якщо треба, ми дамо телефони, так і координати. Можна взагалі в Свято-Успенський духовно-просвітницький центр, там всі знають, тобто всі долучаються до цього. Наші особисті контактні телефони з Людмилою Шукрутою, я думаю, що... Що ж, пані Анно, я дуже дякую за розмову сьогодні, бажаю успіхів в реалізації вашого проєкту. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з головою громадської організації Кіровоградське обласне об'єднання батьків дітей з особливими потребами та інвалідів Анною Бондаревою. Такою була «Тема дня». До зустрічі!